Вітаю, шановні вчителі! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати уроки математики за підручником для 5 класу Світлани Скворцової. І це будуть уроки від 159 до 168 уроку. Ці уроки присвячені темі повторення. Зазначу, що уроки від 169 до 175 – це резерв часу, який вчитель міг використати протягом навчального року або зараз, наприкінці навчального року. Сьогодні ми з вами розглядаємо уроки, які присвячені наступним темам. Узагальнюємо і систематизуємо способи розв'язування задач на процеси. Нагадаю, що це задачі на рух і задачі на спільну роботу. Повторюємо розв'язування задач на ускладнених задач на рух, узагальнюємо знання про відсотки, розв'язуємо задачі на відсотки, узагальнюємо знання про геометричні фігури та величини, узагальнюємо знання про геометричні величини, узагальнюємо знання про величини та одиниці їх вимірювання. Узагальнюємо, повторюємо вивчене. І нарешті на нас чекає діагностична робота номер 9. І завершує цей розділ навчальний проєкт, як розумно розподілити свій бюджет. Отже, урок 159. Тема цього уроку – узагальнюємо і систематизуємо способи розв'язування задач на рух. Таким чином, ми будемо розглядати задачі на рух і на спільну роботу. Будемо співставляти способи їх розв'язування. Канвою цього уроку є винахід науковців з Естонії, які розробили безпілотний автономний шатл на водневому паливі. Кому цікаво, за цим QR-кодом можна дізнатися про цю розробку науковців. І звичайно, що всі на цьому уроці, розв'язуючи задачі на рух, у нас будуть рухатися оці шатли, і працювати у нас будуть так само ці шатли. Отже, розглянемо завдання 1284. В цьому завданні треба розв'язати спочатку задачу 1, а потім зіставити її з наступними задачами. Отже, від двох зупинок одночасно назустріч один одному вирушили два шатли і зустрілися за 2 години. Перший шатл рухався зі швидкістю 25 км на годину, а другий 20 км на годину, яка відстань між зупинками. Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про рух шатлів. Що відомо про час початку руху? Вони вирушили одночасно. В якому напрямку рухаються шатли? Назустріч один одному. Покажемо ці стрілочками. І пригадаємо, які висновки ми можемо зробити при одночасному русі назустріч. Відстань між шатлами постійно зменшується. Вся відстань між зупинками складається зі шляху, який подолав перший шатл, і шляху, який подолав другий шатл. На рух обидва шатли витратили однаковий час, оскільки вони вирушили одночасно і закінчили рухатися, зустрівшись одночасно. Заповнимо короткий запис. Чи відома нам швидкість першого шатла? Так, відомо, 25 км на годину. Чи відома нам швидкість другого шатла? Так, відомо, 20 км на годину. Чи відома нам час руху? Так, відомий 2 години. Що є шуканим в цій задачі? Відстань між зупинками. За коротким записом пояснюємо числа задачі. Що означає число 25? Число 25 означає швидкість першого шатлу, що означає, що перший шатл рухається зі швидкістю 25 км на годину. Це означає, що щогодини він долає по 25 км. Він наближається до другого на 25 км.
Що означає число 20? Швидкість другого шатла. Що означає, що другий шатл рухається зі швидкістю 20 км на годину? Це означає, що він щогодини долає по 20 км. Це означає, що він щогодини наближається до першого шатлу на 20 км. Що означає число 2? Час руху, час зустрічі шатлів. І час руху першого шатлу, і час руху другого, тому що ми ж зазначили про те, що вони витратили на рух однаковий час. Що є шуканим? Відстань між зупинками, а тому між шатлами на момент початку руху. Задачі на знаходження відстані розв'язуються двома способами. В першому способі ми окремо розглядаємо рух першого шатла і дізнаємося про шлях, який подолав перший шатл, множачи швидкість першого шатла на час руху першого шатла. Другою дією ми дізнаємося про шлях, який подолав другий шатл, множачи швидкість другого шатла на час другого шатла. І далі ми додамо ці шляхи і дізнаємося, який шлях вони подолали разом до зустрічі, а тому і відстань між зупинками. Отже, першою дією знаходимо шлях першого шатла. Другою дією множення так само знаходимо шлях другого шатла. Додаємо ці шляхи, одержуємо відстань між зупинками. Водночас цю задачу можна розв'язати іншим способом. Коли ми з вами робили висновки щодо спільного руху двох шатлів назустріч один одному, ми зазначили про те, що відстань між ними скорочується, шатли наближаються один до одного. Причому, пояснюючи значення швидкостей, виходячи з фізичного змісту швидкості як шляху, який долає тіло за одиницю часу, ми зробили висновок, що перший наближається до другого щогодини на 25 кілометрів, а другий наближається до першого щогодини на 20 кілометрів. Тому першою дією ми дізнаємося, на скільки кілометрів наближаються шатли один до одного за одну годину. А вони до зустрічі рухалися 2 години. Тому за 2 години, наскільки вони наблизилися, ми дізнаємося другою дією і фактично відповімо на запитання задачі. У цьому випадку запитання задачі можна переформулювати. Запитання задачі стоїть так: яка відстань між зупинками? Розв'язуючи цю задачу першим способом, фактично ми переформулювали запитання задачі на таке, яку відстань подолали обидва шатли до зустрічі. А в цьому випадку ми можемо переформулювати запитання задачі на таке, наскільки наблизилися шатли один до одного за 2 години. Таким чином, перша дія. Дізнаємося дію додавання. Зверніть, будь ласка, увагу, ми додаємо не швидкості, ми додаємо шляхи, які долає кожне тіло за одиницю часу. І ми дізнаємося, наскільки наближаються шатли один до одного щогодини. А другою дією ми дізнаємося, наскільки вони наблизяться за 2 години. І зробимо висновок, що така відстань між зупинками. Ну, звичайно, як ви бачите, ми одержали однакові відповіді 90 кілометрів між зупинками. Наступна задача, ось ми залишили умову першої задачі і її розв'язання. Читаємо наступну задачу. Від зупинки. Одночасно в протилежних напрямках вирушили два шатли. Перший рухався зі швидкістю 25 км на годину, а другий 20 км на годину. Яка відстань між ними буде за 2 години? Що змінилося? Як ця зміна вплине на розв'язання? Вони так само вирушили одночасно, ті самі швидкості, час. Вимога, треба знайти відстань, але змінився напрямок руху. Вони почали рухатися
одночасно в протилежних напрямках. Які висновки можна зробити? Відстань між шатлами постійно збільшується. Вони витратили на рух однаковий час, і вся відстань складається з відстані шляху першого шатла і шляху другого шатла. Пояснюючи числові значення швидкостей, звертаємо увагу, що на 25 кілометрів віддаляється перший шатл від другого щогодині. На 20 кілометрів віддаляється другий шатл від першого. Отже, можна переформулювати запитання задачі або для першого способу, який шлях вони подолали разом, для другого способу, наскільки вони віддалилися один від одного за 2 години. Таким чином, як ми бачимо, першою дією в першому способі ми дізнаємося про шлях першого. Ось вона в нас вже є, не треба її виправляти. Другою дією ми дізнаємося про шлях другого. Так, є, не треба нічого виправляти. І третьою дією ми дізнаємося, скільки разом вони подолали за 2 години, тому відстань між ними за 2 години. Так, не треба нічого виправляти, і ця дія в нас записана. Отже, зміна напрямку руху жодним чином не вплинула на розв'язання задачі першим способом. А чи вплине вона на розв'язання задачі другим способом? Як ми зазначили, ми переформулювали запитання задачі на таке: наскільки віддаляться шатли один від одного за 2 години? То ключем до розв'язання задачі є, наскільки віддаляються шатли один від одного за 1 годину. А в цій задачі, в попередній, ми знаходили, наскільки вони наближаються. Отже, ми маємо виправити лише у поясненні слово «наближаються» на «віддаляються». І, відповідно, наскільки вони віддаляться за 2 години, ми дізнаємося про відстань між ними за 2 години. Вираз жодним чином не змінюється. Отже, в даному випадку зміна напрямку руху практично не вплинула на математичну модель задачі у вигляді ось такого виразу. Задача 1. Перед нами її розв'язання. Зіставимо цю задачу із задачею 3. Від 2 зупинок одночасно в одному напрямку вирушили 2 шатли і опинилися поряд за 2 години. Перший шатл рухався позаду другого зі швидкістю 25 км на годину, а другий зі швидкістю 20 км на годину, яка відстань між зупинками. Отже, зіставимо цю задачу з першою задачею. Перші задачі – шатли вирушили одночасно назустріч один одному, а в цій задачі шатли вирушили в одному напрямку. Отже, показуємо напрямок руху стрілочками, з'ясовуємо, що швидкість того, хто шатла, який рухався позаду, більша від швидкості шатла, який рухався попереду, то відбувається рух навздогін. І так само, як в першій задачі, ми можемо зробити висновки про те, що відстань між шатлами буде скорочуватися. Перший буде наздоганяти другий. На весь рух вони витратили однаковий час. І фактично по ходу розв'язання ми можемо з'ясувати про те, ми можемо накреслені показати шлях, який подолав, так би мовити, до зустрічі перший шатл. Ось це весь цілий відрізок, це шлях, який подолав перший шатл до зустрічі. А цей відрізок означає шлях, який подолав другий шатл до зустрічі. Тому відстань між зупинками, тобто відстань між шатлами на момент початку руху, дорівнює різниці, не сумі, як в першій задачі, а різниці шляхів, які подолали ці шатли. Треба від S1 відняти S2.
Таким чином, давайте з'ясуємо, як зміна напрямку руху вплине на перший спосіб розв'язування. Першою дією ми дізнаємося про шлях першого. Перша дія не змінюється. Другою дією дізнаємося про шлях другого, множачи швидкість його на час. Друга дія не змінюється. Третьою дією ми дізнаємося відстань між зупинками, але вже вона не буде сумою, вона буде різницею шляхів, які подолав перший і другий шатли. Ну, вносимо відповідні зміни і у вираз. Як відмінність зміна напрямку руху вплине на другий спосіб розв'язування задачі? Відстань між шатлами скорочується, тому що перший наздоганяє другий. Перший наближається до другого на 25 кілометрів щогодини, а другий від нього віддаляється на 20 кілометрів. То наскільки буде скорочуватися відстань? На різницю 25 і 20. Лише на 5 кілометрів будуть наближатися перший до другого щогодини. А за 2 години, наскільки перший наблизиться до другого? Ми маємо 5 тепер множити на 2. На 10 кілометрів наблизяться шатли за 2 години. Тому відстань між зупинками була 10 кілометрів. Вносимо зміни у вираз. Перед нами друга задача і розв'язання другої задачі. Зіставимо другу задачу з четвертою задачею. Від зупинки одночасно в одному напрямку вирушили 2 шатли. Перший рухається зі швидкістю 25 км на годину, а другий їде за першим зі швидкістю 20 км на годину. Яка відстань буде між шатлами за 2 години? Отже, від однієї зупинки одночасно в одному напрямку вирушили 2 шатли. Звичайно, що швидкість одного більша, а швидкість іншого менша. То другий, відповідно, з меншою швидкістю, він буде відставати від першого. Відповідно, за 2 години між ними вже буде якась відстань. Ну, звичайно, при першому способі розв'язування ми можемо окремо розглянути рух першого і визначити шлях, який він подолав за 2 години, множачи його швидкість на час. Ось перша дія не змінюється. Другою дією ми так само розглянемо, знайдемо шлях, який подолав другий шатл за 2 години, множачи його швидкість на час. Ось друга дія так само не змінюється. Таким чином, оце цілий відрізок, шлях, який подолав перший шатл. А оцей відрізок означає шлях, який подолав другий шатл. То яка буде відстань між ними? Треба від шляху першого шатла відняти шлях другого шатла. Таким чином, третя дія зміниться. Буде вже не дія додавання, а дія віднімання. Тобто 10 кілометрів буде між ними за 2 години. Поправляємо і вираз, який є так само розв'язанням цієї задачі. Звичайно, що учні можуть записувати розв'язання задачі по діях з поясненням, як ми щойно зробили, або виразом. Розглянемо другий спосіб розв'язування задачі. Що ми бачимо? Ми бачимо, що швидкість одного менша, тому він буде відставати щогодини від першого. Другий відстає щогодини від першого. Тобто перший за годину долає 25 кілометрів. А другий лише 20 кілометрів, то відповідно на оцю різницю і другий відставатиме щогодини від першого. Тому першою дією ми дізнаємося, наскільки кілометрів будуть віддалятися шатли один від одного щогодини. Ну і відповідно за 2 години
Це ми будемо 5 множити на 2. На 10 кілометрів віддаляться шатли за 2 години. Виправляємо і у виразі. Ну, а тепер давайте зіставимо задачі третю та четверту. Нагадаю, що в третій задачі відбувався рух навздогін, а в четвертій задачі відбувався рух з відставанням. І що ми бачимо? Розв'язання задач першим способом однакові фактично, а в розв'язанні задачі другим способом шатли або наближаються в третій задачі, або віддаляються в четвертій задачі. Отже, першою дією ми знаходимо, наскільки змінюється відстань між шатлами щогодини, а другою дією ми дізнаємося, наскільки зміниться відстань між шатлами за 2 години. Ну і бачимо, що вирази, тобто математичні моделі цих задач, фактично однакові, незважаючи на те, що є тут певні відмінності у напрямку руху. Розглянемо номер 1287. Ми будемо зіставляти задачу 1 з цього номера із задачею 1 з попереднього завдання. Давайте ми її прочитаємо. Перший шатл кожного рейсу перевозить 25 пасажирів, а другий – 20. Скільки пасажирів перевезуть ці шатли за 2 рейси, якщо працюватимуть разом? Мова йде в цій задачі про роботу, вже не просто не про рух, а про роботу шатлів. Шатли перевозять пасажирів, тобто можна говорити про кількість пасажирів, кількість осіб за один рейс, кількість рейсів і загальна кількість осіб. Таким чином, цю задачу ми запишемо коротко у вигляді таблиці. Маємо перший шатл, другий шатл, і вони працюють разом. Ці шатли за 2 рейси, якщо працюватимуть разом. Це задача на спільну роботу. Що означає це число 25? Означає, що перший шатл, вибачайте, переплутала, перевозить щорейсу 25 пасажирів. Що означає число 20? Що інший шатл перевозить щорейсу 20 пасажирів. Що означає число 2? Скільки рейсів вони зробили при спільній роботі? Ну, власне кажучи, давайте ми пригадаємо першу задачу, яку ми з вами розв'язали. Ось вона з'явилася з розв'язанням 2 способами. Що ми можемо сказати? Так само мова йде про шатли, але в першій задачі з попереднього номеру шатли рухалися. Але ми бачимо числа одні ті самі. Тут 2 години, 2 рейси, 25 кілометрів на годину швидкість першого шатлу, а тут кількість осіб за один рейс, 20 кілометрів на годину швидкість другого шатлу, а тут 20 осіб за один рейс. Як зміна ситуації вплине на розв'язання задачі? Ну, давайте подумаємо, чи можна ось таким способом розв'язати цю задачу? Знаючи, що перший шатл перевозить щорейсу 25 осіб, і він зробив 2 рейси, про що ми можемо дізнатися? Про кількість осіб, які перевіз перший шатл за 2 рейси. Це буде 50 осіб, ми маємо виправити лише пояснення. Знаючи, що другий шатл щорейсу перевозить 20 осіб, і він зробив 2 рейси, про що ми можемо дізнатися? Скільки осіб перевезе другий шатл за 2 рейси? Знаючи, скільки перший шатл перевозить за 2 рейси, і знаючи, скільки другий перевозить за 2 рейси, про що ми можемо дізнатися? Скільки осіб вони перевезуть за 2 рейси разом, працюючи разом?
Таким чином, ми бачимо, що розв'язання, саме розв'язання не змінилося. Ми виправили лише пояснення, бо змінилася ситуація. А у виразі ми лише найменування поправили. Другий спосіб. В другому способі ми будемо розв'язувати задачу. Цю задачу давайте подумаємо, що означає число 25. Число 25 означає кількість осіб, які перевозять перший шатл за один рейс. А 20 – скільки другий за один рейс? Додавши 25 і 20, ми дізнаємося, скільки вони разом перевезуть за один рейс, якщо працюватимуть разом. Маємо виправити лише пояснення. Це продуктивність спільної праці. Знаючи, скільки вони разом перевозять за один рейс, і знаючи, що вони при спільній роботі зробили два рейси, про що ми дізнаємося? Скільки осіб вони перевезуть за два рейси, працюючи разом, тобто загальний виробіток при спільній праці. У виразі ми маємо поправити лише пояснення. Ось фактично розв'язання задачі не змінилося, математична модель залишилася цією самою. Отже, одна математична модель може відповідати задачам навіть різних типів. В даному разі задачам на рух і задачам на спільну роботу. Розглянемо задачу 2 цього номера. Перший шатл кожного рейсу привозить на зупинку 25 пасажирів, які мають вирушити далі другим шатлом. Причому другий шатл кожного рейсу перевозить 20 пасажирів. Скільки пасажирів залишиться чекати на зупинці після двох рейсів кожного шатлу? Ну, як ви бачите, ми можемо залишити без змін короткий запис цієї задачі. Єдине, що ми маємо розуміти, що один шатл привозить, а інший далі відвозить. Скільки залишиться пасажирів на зупинці, якщо обидва шатли зроблять по два рейси? Ну, давайте зіставимо з третьою задачею з номера попереднього. Вибачайте. Від двох зупинок одночасно в одному напрямку вирушили два шатли і опинилися поряд за 2 години. Перший шатл рухався позаду другого зі швидкістю 25 км на годину, а другий зі швидкістю 20 км на годину. Яка відстань між зупинками? Ми розв'язали цю задачу, це задача на рух навздогін. Зіставивши ці задачі, ми бачимо, що вони описують різні ситуації. У цій задачі мова йде про роботу шатлів, а в цій задачі мова йде про рух двох шатлів. Давайте ми подумаємо, як зміниться розв'язання задачі 3 відповідно до зміни ситуації. Ну, давайте ми подумаємо ще раз. 25, що означає кількість пасажирів за один рейс, які привозять на зупинку перший шатл. Що означає число 2? Кількість рейсів. Отже, про що ми дізнаємося за цими числовими даними? Ми дізнаємося, скільки пасажирів привезе перший шатл за два рейси. Отже, на зупинку, скільки він привезе? Другою дією, про що ми можемо дізнатися? Скільки відвезе від цієї зупинки інший шатл за два рейси? Отже, перший шатл привіз на зупинку 50 осіб за два рейси, другий шатл відвіз з цієї зупинки 40 осіб за два рейси. Про що ми можемо дізнатися за цими числовими даними?
Наскільки більше привезли, ніж відвезли? Тобто, скільки осіб залишиться чекати на зупинці? Тобто, 10 осіб. Як ми бачимо у виразі, ми маємо лише поправити найменування біля відповіді. Як бачимо, перший спосіб фактично не змінився. Давайте подивимося на другий спосіб. Що означає число 25 в цій задачі? Скільки перший шатл привозить осіб на зупинку? Щогодини? Щорейсу? Що означає число 20? Скільки відвозить другий за один рейс? Про що ми можемо дізнатися цією арифметичною дією? Скільки пасажирів, наскільки більше привозить, ніж відвозить, скільки пасажирів залишається на зупинці після того, як кожен зробив по одному рейсу? Про що ми можемо дізнатися другою дією? Ми можемо дізнатися, скільки пасажирів, наскільки більше пасажирів привезе перший, ніж відвезе другий. Тобто, скільки пасажирів залишиться на зупинці, якщо обидва шатли зроблять по два рейси. Отже, ми маємо від різницю 25 та 20, в мене просто вискочила анімація в іншому, посунулася, помножити на 2, і ми одержимо 10 осіб. Переходимо до наступного уроку. Урок 160. Тему цього уроку ми будемо розв'язувати ускладнені задачі на рух. У чому буде ускладнення? Ну, власне кажучи, наприклад, рух починається не з одного пункту, або вони тіла, рухаючись назустріч, не зустрічаються. Ще до зустрічі залишається якась відстань. Ну, давайте ми розглянемо задачу 1288. Під двох причалів, відстань між якими 14 кілометрів, одночасно в протилежних напрямках вирушили моторний човен і катер. Швидкість руху моторного човна 56 кілометрів на годину, а катера 45 кілометрів на годину. Яка відстань буде між ними за 3 години? До цієї задачі подано короткий запис. За коротким записом пояснюємо числа задачі, висновки робимо про те, що, власне кажучи, весь рух складається з весь вся відстань складається з шляху першого моторного човна, зі шляху катера і тієї відстані, яка була між причалами. Таким чином, першою дією ми можемо спочатку знайти шлях першого, помноживши його швидкість на час руху. Другою дією ми знаходимо швидкість катера, вибачайте, знаходимо шлях катера, помноживши швидкість катера на час. Ну і далі додаємо одержані результати, але в чому ця задача відрізняється від звичайної, так би мовити, типової задачі на рух? З тим, що ми зараз, оціми трьома діями, дізнаємося лише про те, який шлях подолали обидва, і моторний човен, і катер разом, але між ними ще було 14 кілометрів, тому треба виконати ще одну арифметичну дію. До 303 треба додати ще 14. І ми дізнаємося про відстань, яка буде між моторним човном і катером за 3 години. Розглядаємо розв'язання задачі другим способом. Ну, власне кажучи, оці і катер, і моторний човен, вони рухаються в протилежних напрямках. Відповідно, відстань між ними збільшується. Вони віддаляються один від одного. Виходячи з того, що швидкість моторного човна 56 км на годину, це означає, що він віддаляється від катера на 56 км щогодини. А катер від нього віддаляється на 45 км
щогодини, тому разом вони один від одного віддаляються на 101 кілометр. Вони були в Росі 3 години, тому за 3 години вони віддалилися на 303 кілометри. І очевидно, враховуючи, що між ними було на початку руху 14 кілометрів, ми даємо відповідь на запитання задачі. Хочу звернути вашу увагу на те, що в цій задачі, в цьому номері стоїть завдання скласти і розв'язати обернені задачі. Тому, наприклад, що відомо стає невідомим, те, що було шуканим, стає відомим. Нехай буде швидкість катера буде шуканою. Відповідно, ми можемо виконати безпосередньо зміни у короткому записі. Якщо короткий запис представлений на дошці, то витираємо відповідне число і замінюємо його знаком запитання. Ось цікаво, як зміна шуканого вплине на розв'язання. Ну, першою дією, в першому способі ми знаходили шлях моторного човна. Знаючи швидкість і знаючи час руху моторного човна, ми можемо дізнатися про шлях моторного човна. Звичайно, що друга дія, ми не можемо реалізувати цю дію. І ось ці задачі, звичайно, для того, щоб звести цю задачу до стандартної задачі на рух, ми маємо знати, наскільки вони віддалилися один від одного за весь час руху. Тобто ми маємо вилучити від всієї відстані оці 14 кілометрів. І це можна зробити, наприклад, наступною дією або до першої дії. До цієї першої дії. Ну, звичайно, що разом вони подолали 303 кілометри. 168 кілометрів з них подолав моторний човен. Відніманням дізнаємося, який шлях подолав катер. Ну і далі вже ми зможемо, знаючи шлях катера і знаючи час руху катера, ми зможемо знайти його швидкість і відповісти на запитання задачі. Другий спосіб, як зміна шуканого вплине на цей спосіб? Ну, звичайно, що зміни будуть і будуть істотні. Ну, поки що ми зведемо цю задачу до стандарту. Тобто ми дізнаємося, наскільки вони віддалилися один від одного за 3 години на 303 кілометри. Тому, а за ключ до другого способу є, наскільки віддаляються катер і моторний човен один від одного за 1 годину, то треба 303 поділити на 3, на 101 кілометр. І з цих 101 кілометру 56 кілометрів це моторний човен долає, а решту катер. Відповідно, якщо ми від 101 віднімемо 56, ми дізнаємося 45 кілометрів. Настільки віддаляються щогодини катер, тому швидкість катера буде 56 кілометрів на годину. Так, далі. Від пристані вирушив моторний човен зі швидкістю 35 км на годину. За 2 години після його відправлення від цієї ж пристані в протилежному напрямку вирушив другий моторний човен за 6 годин. Відстань між човнами становила 448 км. Знайди швидкість руху другого моторного човна. Отже, від пристані вирушив моторний човен. За 2 години вирушив інший. Таким чином, оцей моторний човен рухався самостійно, і за 2 години він вже подолав певну відстань. Оцю відстань він подолав. З цього моменту можна вважати, що почався одночасний рух в протилежних напрямках. За 2 години після його відправлення з цієї ж пристані в протилежному напрямку вирушив другий моторний човен. Отже, вони почали віддалятися один від одного. За 6 годин відстань між ними становила 448 кілометрів. Знайти швидкість руху другого моторного човна.
Звичайно, що цю задачу можна звести до стандартної задачі на рух. Ну, передусім, ми маємо дізнатися, який шлях подолав перший моторний човен за 2 години, рухаючись самостійно, помноживши швидкість на час. Другою дією ми дізнаємося шлях, який разом подолали перший і другий моторні човни за умов, коли вони почали рухатися одночасно в протилежні напрями. Ось ми одержали стандартну тепер задачу на знаходження швидкості при одночасному русі в протилежні напрями. Ну і далі ми діємо, знаходимо шлях, який подолав за 6 годин перший моторний човен. Дізнаємося про шлях, який подолав другий моторний човен за 6 годин, і, знаючи шлях і час його руху, дізнаємося про його швидкість. В другому способі ми так само маємо звести цю задачу до стандартної задачі на рух. Для цього ми маємо дізнатися, скільки подолав перший човен за 2 години, рухаючись самостійно, зі всієї відстані вилучити, відняти цей шлях. І звести цю задачу до стандартної, тобто за 6 годин обидва човни, рухаючись одночасно в протилежних напрямках, віддалилися один від одного на 378 кілометрів. Якщо вони за 6 годин віддалилися на 378 кілометрів, то за 1 годину у 6 разів менше, і на 63 кілометри. І в ці 63 кілометри входить, так би мовити, внесок першого човна, саме він віддаляється на 35 кілометрів, тому решта відповідає, наскільки віддаляється другий за 1 годину. Відповідно, це буде, виходячи з фізичного змісту швидкості, 28 кілометрів на годину буде швидкість другого човна. Переходимо до номеру 1289. Тут ми так само розв'язуємо задачу 1, потім ми будемо заставляти задачу 1 і 2. В цьому випадку ми вже бачимо, що мова йде про рух назустріч, і за умов, так би мовити, задачі, голуби тут не зустрілися, а за 15 секунд відстань між ними становила 150, 125 метрів. Звичайно, що цю задачу ми будемо так само розв'язувати двома способами. Першою дією дізнаємося про шлях першого голуба за 15 секунд. Другою дією дізнаємося про шлях другого голуба за 15 секунд. Враховуючи, що відстань між ними через 15 секунд буде 125 метрів, ми дізнаємося про цю відстань. Таким чином, ми 4 діями розв'яжемо задачу. Можна розв'язати цю задачу меншою кількості дій. Першою дією ми дізнаємося, наскільки наближаються голуби щосекунди, наскільки вони наблизяться за 15 секунд. І враховуючи, що вони ще не зустрілися і між ними ще є певна відстань 125 метрів, ми дізнаємося всю відстань між голубами на момент початку руху. Ну і друга задача. В цій задачі мова йде так само про голубів, які сидять на дахах 2 будинків, але відома вже відстань між цими будинками. І треба знайти відстань між голубами за 15 секунд після початку руху. Єдине, що треба зазначити, що ці задачі не є оберненими, оскільки тут інше числове дане. Так само ми будемо розв'язувати цю задачу двома способами. Першою дією дізнаємося про шлях першого за 15 секунд, другою дією дізнаємося про шлях другого голуба за 15 секунд, третьою дією дізнаємося, скільки вони разом подолали за 15 секунд, і від загальної відстані віднімемо це одержане число, ми одержимо відстань між ними на момент початку руху. Аналогічно ми розв'язуємо задачу другим способом, так само дізнаємося, наскільки голуби наближаються за 1 секунду, наскільки вони наблизилися за 15 секунд, і потім від загальної відстані віднімемо це число.
Так, номер 161. В цьому номері ми будемо узагальнювати знання про відсотки. Цей урок можна провести в оболонці віртуальної мандрівки заповідником, природним парком Шацький національний природний парк. За цим QR-кодом можна потрапити до сайту цього парку і дізнатися багато цікавого. Повторюючи відсотки, звичайно, ми будемо наводити числові характеристики відповідно до цього парку. Отже, ми маємо згадати означення відсотка, сота частина числа, пояснити, що означає, що ліси займають близько 56% національного природного парку, болота 2,7%, водойми 14%. Замінюємо відсотки звичайними дробами, замінюємо відсотки десятковими дробами, пригадуємо правило, як знайти дріб від числа, відсоток від числа, і визначаємо площу лісів і боліт і водойм Шацького парку. Причому використовуємо ось це числове дане, яке у, так би мовити, канві урока дано 48,977 гектарів. Це загальна площа парку Шацькі озера. Ну і далі ми розглядаємо задачі. До складу Шацького парку входить ботанічний заказник загальнодержавного значення Втенський, площа якого 130 гектарів, що становить 0,5% від площі парку, покритої лісами. І пропонується замінити в тексті задачі відсоток дробом, згадати, як знайти число за його дробом, число за його відсотком, визначити площу лісів у парку. Ну і далі ми працюємо, розв'язуємо задачі, пов'язані з цим парком. Сподіваюсь на те, що урок буде цікавим для дітей. Ну і головне, що ми повторимо все, що ми знаємо про відсотки. Ще раз наголошуємо на тому, що в 5 класі тема відсотків вивчається з пропедевтичною метою, а саме діти мають засвоїти, що відсоток – сота частина числа, і відповідно перекладати, так би мовити, записувати відсотки звичайним десятковим дробом, знаходити відсоток від числа, замінюючи його звичайним дробом, знаходити число за його відсотком, замінюючи звичайним дробом. На наступному уроці ми будемо розв'язувати задачі на відсотки, і тут так само нас чекає віртуальна мандрівка парком Гуцульщина. І, відповідно, всі сюжети задачі, які містяться на цьому уроці, фактично це відповідають числовим характеристикам оцього парку Гуцульщина. Отже, є площа, відсоток хвойних лісів, і ми, знаходячи відсоток від числа, знаходимо площу хвойних лісів. Цікаві локації цього природного парку, озеро Лебедино, дано його площу, і це становить 0,5% площі всіх водойм парку. Знайди площу всіх водойм парку. Тут ми знаходимо число за величиною його відсотка. І так далі. Тобто, як ви бачите, всі задачі, вони в контексті цього природного парку. Отже, розглянемо номер 1295. Коли туристи подолали 75% шляху, їм залишилося подолати ще 85 кілометрів, який шлях запланували подолати туристи. Ми радимо записувати задачі коротко, ну, можна сказати, виконувати допоміжну репрезентативну модель задачі з відсотками спочатку, виходячи з схематичної інтерпретації відрізками, показуємо цілий відрізок, означає у нас 100%.
шлях, який туристи запланували. Вони подолали 75%. І решта усім залишилася, вибачайте, трошки тут не поправила. Ну, треба дотримуватися метричних співвідношень. Їм залишилося 85 кілометрів. Отже, записуємо 100%. Ми не знаємо, скільки кілометрів. А звичайно, якби ми знали, скільки відсотків становить 85 кілометрів, то це була б типова задача на знаходження цілого за величиною його відсотку. Але ж ми можемо про це дізнатися. Ми від 100 віднімемо 75, буде 25%, 25%, 85 кілометрів. І тепер ми знаходимо ціле число за значенням його відсотку. 25% замінюємо дробом, ділимо на 25, множимо на 100, 340 кілометрів цілий шлях. Наступна задача. Туристи подолали пішки 12% запланованого шляху, на човнах 24% шляху, а після цього їм залишилося подолати ще 32 кілометри. Скільки кілометрів запланували подолати туристи? Ну, на відміну від попередньої задачі, тут вони 12% одним, так би мовити, пішки, а 24% вони на човнах. Отже, ми маємо показати відрізком цілий шлях. Показуємо, що 12% вони подолали пішки, 24% вони подолали на човнах. Разом ось вони скільки подолали, і їм ще залишилося 32 кілометри. Ну, звичайно, було б це дуже добре, якби ми знали, скільки відсотків становиться ці 32 кілометри. Ну, звичайно, для нас це не проблема. Ми можемо дізнатися, скільки всього відсотків шляху вони подолали, 36, і потім від 100 відняти 36, дізнатися, скільки залишилося їм подолати, і це є 32 кілометри. Ну, і стандартна задача, в якій ми знаходимо число за значенням його відсотка. Звичайно, ці задачі не є складними, для учнів 5 класу вони не є складними. На них звернула увагу для того, щоб наголосити на тому, що задача з відсотками, як там само і з дробами, ми пропонуємо зображувати схематично. Туристична агенція запланувала обслужити 150 туристів протягом місяця. Через тиждень з'ясувалося, щоб виконати план агенції, слід обслужити ще 30 туристів. Наскільки відсотків турагенція виконала місячне планове завдання за тиждень? Отже, оце 100%, це 150 туристів. Вона виконала якусь частину, і після цього ще залишилося 30 обслужити 30 туристів. Скільки відсотків вона виконала місячне планове завдання за тиждень? Ну, в цій задачі ми знаходимо відсоток від числа. Задача не є складною, ми представляємо її схематично. Наступний урок ми систематизуємо знання про геометричні фігури і хотіла звернути вашу увагу, що ми звертаємося до класифікації трикутників. Ми наголошуємо на тому, що за сторонами трикутники ми розглядаємо рівносторонні, рівнобедрені, називаємо їх істотні ознаки, а відповідно за кутами тупокутні, гострокутні, прямокутні, звичайно, звертаємо увагу, скільки гострих кутів може бути у гострокутному трикутнику, скільки прямих, скільки тупих кутів у прямокутному трикутнику та тупокутному відповідно. Пригадуємо класифікацію кутів за їх градусною мірою. Ось вона представлена на опорному конспекті. Ну і, звичайно, як ми вимірюємо кути транспортиром. Так само на цьому уроці ми приділяємо увагу прямокутному паралелепіпеду. Ми маємо дослідити його елементи, вершини, ребра, основи, бокові грані. І справа в тому, що розгортки прямокутних паралелепіпедів учні виготовляли ще в початковій школі
на уроках з технології, це всім добре знайомо. Ну і, звичайно, тут ми пропонуємо ось такі віртуальні симуляції з геогебри. Дітям буде цікаво попрацювати. В даному разі, як ви бачите, що ми змінили довжини ребер, вони тепер однакові, і ми маємо тепер у нас куб, грані куба є квадратами. Ну і так само ми пригадуємо на цьому уроці об'єм прямокутного паралелепіпеда, куба, і нагадаємо, що одиниці вимірювання є, можна сказати, одиничний куб. Це може бути куб зі стороною, з ребром 1 сантиметр, 1 кубічний сантиметр. 1 дециметр, 1 кубічний дециметр і таке інше. І можна пропонувати завдання на обчислення об'єму фігури, наприклад, куба, який складається з 3 частин. Так само геогебра. Ну, можна застосувати форзац підручника, де представлені елементи куба прямокутного паралелепіпеда і записані формули об'єму куба і прямокутного паралелепіпеда. Далі на наступному уроці ми систематизуємо знання про геометричні величини, і тут теоретичний матеріал ми повторюємо, створивши таку ідею, що діти розбилися на групи і створили лебуки з теми довжина відрізка, периметр многокутника, площа фігури, формули площ прямокутника і квадрата, об'єми прямокутного паралелепіпеда куба і з'ясовуємо, які рубрики можуть бути в кожному лебуці. Діти мають досвід ще з початкової школи створення всіляких цікавих лебуків. І, відповідно, у такий спосіб ми можемо повторити всі теоретичні відомості про геометричні величини. Ну і, звичайно, що ми виконуємо відповідні вправи, а я хотіла звернути вашу увагу на те, що ми в даному разі можемо систематизувати, з'ясувати, що плоскі фігури, вони мають периметр, який є сумою довжин всіх сторін. Периметр вимірюється ми обчислюємо його у лінійних одиницях, результат одержуємо. Пригадуємо формули периметра прямокутника і квадрата. Плоскі фігури мають ще й таку властивість, як площа. Пригадати, що рівні фігури мають рівні площі. Якщо фігура розділена на частини, то сума площ частин дорівнює площі цілої фігури. Ну і площа вимірюється в квадратних одиницях, і одиниці вимірювання площі це площа квадрата, наприклад, зі стороною 1 сантиметр, 1 квадратний сантиметр, 1 дециметр, 1 квадратний дециметр і таке інше. І пригадуємо формули площі прямокутника і квадрата. Просторові фігури мають таку властивість, як мати об'єм. І аналогічно з площею рівні тіла мають рівні об'єми. Об'єм тіла, який складається з кількох частин, дорівнює сумі об'ємів цих частин. І ми говоримо про одиничний куб, це об'єм куба з ребром, яке дорівнює одиниці довжини. Якщо це 1 сантиметр, то 1 кубічний сантиметр. Дециметр, 1 кубічний дециметр. І ще раз пригадуємо формули об'єму прямокутного паралелепіпеда і куба. На уроці 165 ми систематизуємо знання про величини та їх вимірювання. І тут так само ми створюємо таку ситуацію, що учні працювали над проєктом величини навколо нас. Звичайно, ці всі підводочки, коли ми не просто пояснюємо, відтворюємо теоретичний матеріал, а коли ми залучаємо дітей подумати, а от що от учні могли закласти у лебук, а які завдання вони могли запропонувати, наприклад, в математичному лото, або в математичній вікторині, або в якомусь там конкурсі. Тут проєкт, і учні досліджували
величини, довжину, масу, час та одиниці їх вимірювання, а інша група досліджувала взаємопов'язані величини і формули знаходження однієї величини за двома іншими величинами. А третя група, ну ми вже повторювали середньоарифметичним, але ж ну, вони ще середнє значення величини, повторювали середню величину. І в результаті роботи були презентовані у вигляді гри змагання, яка містила три раунди. Кожний раунд проводила одна з груп, а дві інші змагалися між собою, відповідаючи на запитання. Поміркуй, які відомості про величини можна було використати для завдань кожного раунду. Склади завдання до кожного раунду. Я вам хочу сказати, що така робота вона не є складною для учнів. Величини вивчалися ще з першого класу, і звичайно, що діти знають і одиниці вимірювання величин, співвідношення між цими одиницями вимірювання величин. Вони виконували арифметичні дії з іменованими числами. Вони перекладали, наприклад, складене іменоване число, яке подано в одиницях кількох найменувань, в одне. Але звичайно, що у нас ми знаємо вже десяткові дроби, і у нас арсенал наших засобів значно розширився. І відповідно можна дати дітям свободу придумувати власні завдання і пробувати вирішити ці ситуації за умов наявних в них знань. Ну і крім того, ми пропонуємо ще і завдання, як можна сказати, як орієнтир. Ну і звичайно, що звертаємо увагу на групи взаємопов'язаних величин, пригадуємо формули знаходження однієї величини за двома іншими величинами, досліджуємо залежності зміни однієї величини від зміни іншої величини при сталій третій величині. Це дуже важливо з огляду пропедевтики. В шостому класі ми будемо вивчати пряму пропорційну та обернену пропорційну залежності. І, звичайно, на матеріалі оцієї таблички групи взаємопов'язаних величин і ці формули, які ми в цьому навчальному році ввели, учні можуть скласти ну, досить багато завдань для подібного виду роботи. Ну і наступний урок 166. Ми на цьому уроці узагальнюємо і повторюємо вивчене. Отже, протягом цього року ми вивчили з вами натуральні числа, ми вивчили звичайні дроби, змішані дроби, вивчили десяткові дроби. Звичайно, що ми читаємо ці числа. Ми порівнюємо, називаючи найбільше, найменше з чисел в кожному ряді. Можете дати додаткові завдання, наприклад, визначити десятковий склад натурального числа, визначити числа першого, другого класу. Десяткові дроби так само можна визначити їх десятковий склад і замінити сумою розрядних доданків. В другому ряді мішане число, мішаний дріб замінити неправильним дробом. Порівняти, дописати кілька дробів більших чи менших, може вони менших, то тоді може вони запишуть і правильні дроби. Про це можна поговорити. В наступному номері діти будуть обчислювати значення виразів, і такі завдання будуть в контрольній роботі, тому повторюємо усні та письмові прийоми обчислення. В наступному завданні знаходимо значення буквенних виразів, так само вдосконалюємо обчислювальні навички, виконуємо завдання на порівняння, ну це таке трансформоване завдання на порівняння, креслимо одиничний координатний промінь, обравши відповідний одиничний відрізок. І повторюємо відсотки, повторюємо середнє значення величини, середнє арифметичне, і, звичайно, ми розв'язуємо задачі. На наступному уроці на нас чекає діагностична робота. І підготуватися до цієї роботи можна, виконавши такі нескладні завдання, які представлені в цій рубриці.
але діагностична робота вона буде містити і обчислення, і піднесення до степені, і розв'язування рівнянь, і знаходження об'єму прямокутного паралелепіпеда, і задачу з відсотками, і задачу геометричного змісту. Ну і наступний урок 168. Тут ми будемо презентувати результати навчального проєкту, як розумно розподілити свій бюджет. Я ще раз наголошую на тому, що в 5 класі ми даємо волю дітям бачити математику в повсякденному житті у тих ситуаціях, які трапляються безпосередньо з ними. Ну, задум проєкту такий, що звичайно, що в 5 класі вже діти мають певний досвід використання власних грошей. Проте бюджет поки залежить від коштів, які вам виділяють рідні. І ви чи знаєте ви, скільки грошей зі сімейного бюджету витрачається на ваші потреби? Поміркуйте, як ви можете скоротити ці витрати. Це дуже важливо в плані, звичайно, що зараз родини знаходяться у дуже скрутних таких умовах, і звичайно, що діти вони залишаються дітьми, їм хочеться багато чого, і звичайно, що може вони задумуються над тим, яким чином вони можуть допомогти своїй родині і заощадити на більш, можна сказати, важливі речі. Яким чином вони будуть проводити дослідження, проаналізувати свої витрати і навчитися розрізняти корисні та марні трати. І подумати про те, як раціоналізувати скорочення витрат, як вони будуть розв'язувати проблему. Ну, звичайно, що дізнаються у батьків або рідних про їхні витрати на забезпечення потреб дитини і продемонструвати ці витрати на схемі або на діаграмі. Нехай діти розпишуть свої витрати, обговорять у класі, які з витрат є обов'язковими, а яких можна уникнути, визначити, яким чином можна зменшити свої витрати. Складіть свій бюджет на тиждень, це буде дуже корисна робота. Звичайно, що і подумати, на чому можна заощадити. Взагалі дослідити за тиждень, чи вдалося скоротити свої витрати і зробити відповідні висновки, тому що батьки нам скажуть дякую за все це. Ну і звичайно, що треба все це проілюструвати розрахунками. Ну а на цьому уроці діти будуть презентувати свій проєкт. Звичайно, що це може бути або там презентація, а може бути якась там газета, або може якийсь лебук, я не знаю. Ну, власне кажучи, тут вони самі вирішать, в якому вигляді це презентувати. І головне обговорення того, чим було корисне оце проведення дослідження, і який новий досвід вони здобули під час роботи над проєктом, які відкриття вони зробили. Це дуже такі важливі речі, які пов'язують математику з реальним життям, з тим, щоб діти не запитували вчителя, а навіщо нам це потрібно, а коли нам це знадобиться? Це нам потрібно для того, щоб ефективно діяти в цьому світі і щоб свідомо жити, усвідомлюючи кожний свій вчинок, кожну свою дію. І, звичайно, нам на допомозі буде математика. Я вам дякую за увагу. Я дякую, що цей навчальний рік ви були з нами, що ми з вами разом вчили наших учнів математики. Сподіваємось на те, що в них буде гарний старт для подальшого навчання, для подальшого вивчення математики. Я запрошую вас до себе на YouTube-канал, до нашої групи «Математика» у Фейсбуці. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь на те, що наша співпраця була корисною для вас.
принесла задоволення, що вам сподобалася методична система, яка закладена у підручнику математики 5 класу. І головне, що ви досягли гарних результатів, що ці ваші учні не бояться задач, що ваші учні володіють обчислювальними навичками, що ваші учні добре розуміють звичайні дроби, тому що в 6 класі ми продовжимо над цим працювати, і те підґрунтя, яке закладено в 5 класі, це дуже важлива основа. Вони розуміють відсотки і таке інше. Я вам дякую за увагу, дякую, що ви були разом з нами. Я вам бажаю всіляких гараздів, професійного зростання, творчих, креативних ідей в полі навчання математики учнів України. І на все добре, до нових зустрічей. Дякую за увагу.